Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. У США успішно завершились полеві випробування потужної мікрохвильової антенної системи ЧМРР, яка призначена для знищення повітряних цілей. Компанія Raytheon спільно з дослідницькою лабораторією повітряних сил АФРЛ успішно виконали ці випробування. Мікрохвильова система Чимери призначена для захисту військових об'єктів від повітряних загроз середньої та великої дальності. Під час тестів Чимери успішно поразила кілька статичних цілей різного типу. Ця технологія здатна зчитувати дані про повітряні цілі та надає постійне відстеження протягом усієї траєкторії польоту об'єкта. Представники компанії наголосили, що потужні мікрохвильові системи є економічно ефективними та надійними рішеннями, які відіграють важливу роль у багаторівневій обороні. Система Chimera розробляється в рамках програми військово-морського флоту США Directed Energy Frontline Electromagnetic Neutralization and Defeat. Вартість тривалого трьохрічного контракту становить близько 31,3 мільйонів доларів, який був укладений компанією з центром надводних бойових дій ВМФ США.